Ігор, доброго дня. Справді провели досить крутий турнір. Оцініть, будь ласка, свої враження. Що, можливо, вийшло не так, до чого ми готували, що вийшло все ж таки по плану. Поділіться, будь ласка, своєю думкою. На мою думку, турнір вийшов доволі крутим, чудовим, в принципі, так як завжди стараємось тримати планку, цей високий рівень і здобувати його ще більшим і більшим. Що можу сказати в плані організації? Особисто, на мою думку, все було проведено гарно, не було ніяких нюансів, як і від команд, так і від організації. Ну, напевно, найбільш всіх цікавий, так як вас з вами асоціюється, це все ж таки молодіжна ліга, молодіжний напрямок ліги АДФ. Скажіть, будь ласка, в плані дитячого юнацького турніру футболу, що ви плануєте на цей рік? Чи, можливо, вже були якісь плани в плані проведення змагань? Так, звісно, плануємо все ж таки запустити в декількох вікових категоріях, починаючи з найменших, тобто U9 і так далі до U19. Також хотілося б по можливості провести регулярний чемпіонат на відкритих майданчиках Луцька, ну і проводити це на постійній основі. Вектор розвитку такого АДФ, так розуміє, на цей рік буде спрямований більше на дорослих. Чи, можливо, все ж таки діти будуть долучатися і підтримувати дорослих? На даний момент серед команд дуже багато молоді, і це той період, коли з молодої команди вони переростають в дорослі і стаються краще і краще, долучаються вже не до дитячих ліг, а до більших, тому що хочуть ставати краще. Всі ми спостерігаємо тенденцію, це все ж таки команда дитячого юнацького футболу долучається до ліги АДФ дорослого. Скажіть, будь ласка, як ви їх долучаєте, чи, можливо, команда самі, переростаючи юнацькі змагання, приходять на дорослі? Команди самі починають, розуміють те, що вони переросли цей дитячий рівень, їм своїми однолітками вже не цікаво змагатись, і вони хочуть нових вражень, нових знань, нового стажу, і вже самі переходять до вищих ліг, до сильніших старших. На сьогоднішній день яка команда вас найбільше здивувала і в плані хорошої гри, і найбільше розчарувала, можливо? Самою хорошою командою вважаю це Фенікс. Це 6-7 людей, які у них сьогодні були, дуже видали хорошу якісну гру на емоціях, на морально-вольових, скажімо так, віддавались повністю, не дивлячись на те, що вони півфінал та фінал грали в п'ятьох лише. Ну і також, звісно, їхня найдовша у АДФ серія пенальті, де кожен колектив пробивав по 17 ударів. Команда переможця Атлетик нині, будь ласка, поділіться їхнім враженням. У них вже золотий дебют, тому що вони були турнір один пропустили, зараз знову вони стають переможцями. Що скажете про цю команду? Дуже хороший підбір гравців, дуже сильні індивідуальності. Ну і в командному заліку, скажімо так, вони дуже сильно виглядають. І думаю, що це їх не останній турнір. Після новорічних свят ми повернемося вже після 8 березня. Привітайте, будь ласка, наших прекрасних половин. Ну що, я хочу побажати кохання, кохати та бути коханою. Також бути здоровими і цінувати один одного. Дуже вам дякуємо, бажаємо залишатися завжди на цій прекрасній ноті. І футбол, друзі, відпочинок Ліги АДФ завжди з вами. Ігор, бажаємо вам завжди бути в хорошому настрої. До нових зустрічей на майданчику Ліги АДФ. Далі буде.